Дворжес. Ваші думки, коли ви його читаєте, що, які виникають? На що схоже? Не знаю. Ну ти підкажеш, це є в кожному місті. Дворець може такий. Воно схоже. Польський язик. О, так швидко відгадали. Так. Двор, не знаю, що там далі. Двор, джек, двор, джек. Дворжець. Дворжець. Дворжець, так. Да. Як думаєте, що воно означає? Не знаю. Я вам підкажу, це є в кожному місті. От куди приїжджаємо? Дворець. Дворжець. Я навіть не знаю, що це може бути. А ти підкажеш, що кожен турист, коли приїжджає в нове місто, він спершу знайомиться саме із оцим місцем. З центром? Це палац, мабуть. Ні, ну, майже, його можна назвати так. Це замок. Вокзал. Ні, я не знаю. Вокзал? Да? Так. Боже мой, це буде значити. Це навіть не... Давайте спробуємо прочитати. От як ви його читаєте? От для вас як воно читається? Дворцик якийсь. Дворжець. Ну я знаю, я був у Варшаві. А, слухайте, круто. І як там із вокзалом? Палац справжній. Ви частенько подорожуєте? Да. Тоді ви точно маєте знати. Автовокзал, аеропорт спочатку бачить, коли приїжджає в город. Автовокзал. Наш оператор вам підказує. Автовокзал. А, ні, це просто вокзал. Так, давайте ми з вами ще раз прочитаємо, от гарно з вимовою. От давайте ви точно знаєте, з вимовою скажіть нашим глядачам, як правильно це читається. Дворжець. Так, і значення? Це вокзал. Дворжець. Вокзал.